Ну, перше, зауважу, що я вважаю, що все-таки це початок виборчого процесу, але почав його не генерал Залужний точно. Тобто ми знаємо, що з осені ще 24-го року працює Центральний виборчий штаб Зеленського, і їм по двушечки досі платять. Хоча вони весь час там перманентно думають, ще щось. Понятно, там якісь пройшли скорочення, коли стало зрозуміло, що це відтерміновується, але вони хоча б для цього тримають там кількох політтехнологів, когось забрали в Офіс президента, когось просто в ранзі радників. А я хочу людям пояснити, що ви ж розумієте, що якщо людина в ранзі радника на громадських засадах, як Міша Подоляк, або як був Арестович, да, то все одно ж йому хтось двушечку, як мінімум, хоча ну, двушечку не мільйонів, як на Москву, а там щось в конвертики дають, да, просто як, а взагалі-то більше. Дають, і це, щоб ви знали, а то тут час міністр Федоров понабирав теж з громадських діячів, теж нових помічників. Помічники, щоб показати, що нова команда, вже не стара, там з Міндічем пов'язана з Єрмаком, нова. От дивіться, от у нас радники міністра. Ага, і просто там, типа, радники ж мусять, якщо зайти офіційно радниками в міністерство і отримувати звідти зарплату, вони ж мусять викладувати декларацію. А так от не треба викладувати. Так от, я про що? Що Зеленський розпочав цю кампанію давно. Вони думають виключно про те, як утримати владу. Утримати владу в цьому форматі, коли, ну, скажімо, крім НАБУ і САП, Верховного суду, можливо, там, і ЗМІ, вони контролюють все. Да? Тобто треба завдання не тільки отримати владу, а як вони і спробували в липні минулого року, узурпувати взагалі всю владу, розігнати там засоби масової інформації, а потім вслід зараз, ну, в общем, йти по слідам, ну, не так Путіна, то, що ми без'ядерна країна, а Лукашенки. Лайт-версія – це Орбанівська Угорщина. Але для них краще, щоб все було як у Лукашенки. Чого? То, що Володимир Олександрович, Орбан не може все-таки опозиціонерів посадити, а Лукашенко може. І от Володимир Олександрович, завіряю вас, мріє посадити от Березу, Бабиренка і ще багатьох. Тепер Зеленський все-таки відповів, бо хтось же скаже, ну він в вечірньому відосі, не вчорашньому, а в позавчорашньому, якби сказав, що ми розуміємо, що зараз там гарячі голови, десь ще щось там починають говорити, але там давайте відкладемо особисто на потім. І видно було, що текст написаний дуже виважений, дуже понятно, що він тупотів, я їх порву, я їх там все. Але потім все-таки ж Литвини, Подоляки вирішили, що там Володимир Олександрович замовчать не можна. Треба сказати, але сказати, щоб наче і казали, що сказав, але не сказати нічого. І це вже політтехнологія хрестоматійна. Тобто хрестоматійна – це та, що повторюється від скандалу до скандалу. Перше, найкращий варіант – замовчать. Тобто, не то, що там цього не було. Володимир Олександрович такими пустяками не інтересується, як стаття Залужного, що це там. От коли він дає інтерв'ю, це да. Але ми ж знаємо, що це не так. І тому там, типа, йому мають казати, Володимир Олександрович, многі не повірять, будуть крутити носом, там, типа, ні. Ну, давайте тоді, якщо не замовчимо знову, то і от саме про цю технологію я кажу, що якби обозначимо, але покажемо, що в рейтингах задач, от коли ж, ну, задачі ж треба рейтингувати при нормальному планувати, що це перше треба зробити, це друге, це третє, це четверте, оце п'яте. І так само рейтингуємо проблеми, да, там, типу, що це там на останньому місці. Я от нагадую, Міндіч-гейт, як було, 10 листопада, були обшуки у Міндіча, і аж 12-го, тобто на третій день, ввечері, Володимир Олександрович соізволили
сказати, і в якому ключі, що ми отут потужно отуда пішли, отут незламно ми захищаємось, отам на високому рівні ведемо переговори, а отут от ще ми там, типа, і в нього у відеозверненні було 6 тем піднято, 6. Так от 6-ї теми було, типа, ну і там НАБУ і САП, типа, займаються, треба, щоб ніхто не втручався в ці розслідування. От, і я сподіваюся, що НАБУ і САП будуть проводити розслідування згідно українського законодавства. Ну, сказав же ж, що втручаться що згідно українського законодавства, тільки фізіогномісти там переглядувались, то, що як його скручувало в це часто, що йому хотіли ж зовсім інше сказати, але він з суфльора прочитав. Все-таки довгі роки заняття на сцені дають своє, да, там хочеться сказати, та пошли ви всі, да, там, а кажеш там, типа, ми хочемо, щоб все було по закону, бо я Зеленський так хочу, я ж гарант Конституції, гадства, на минутку. І що було тут? Тут Зеленський сказав, оце, що там, типа, особисте на потім, да, умовно, особисте на потім. Ну, і вроді б сказав там, типа, ж особисто на потім. Але отут вони попалися. Тут попалися і ті, хто йому текст писав. Литвин, там, чи Подоляк. Ну, кажуть, Литвин зараз останнім часом всі тексти йому пише. Там, типа, що, стоп. Пане Литвин, Володимире Олександровичу, ви дуже помиляєтесь, тому що якщо ми говоримо про особисте, то особисте на потім це на після війни, да, це особисте може бути там, що там, як то на фронті, друга став покуріть, а в ответ тишина, да, там не став. Або там особисте це на охоту з'їздив, на шашлик до Зеленського з'їздили, і там хтось там, ну, лишнього випив, наприклад. І ми там, типа, не треба це на публіку, це ж особисте. Ну, ми ж там були ж, правильно, там, на рибалку поїхали, удочки забули, як воно буває в українців, це особисте, це не треба. А тут ми маємо ситуацію, ж просто шокуючу ситуацію. 20, там, чи скільки СБУшників забігають, хочуть там щось провести обшук в командному пункті у генерала Залужного, де плануються операції, де там купа англійських, ну і взагалі натовських офіцерів від полковника і вище, то це не особисте, Володимир Олександрович. Бо тепер вам треба сказати, окей, народ, я хочу вибачитися перед англійцями і натовськими офіцерами, дуже сильно перепрошую за той мій наїзд, це наше особисто з Залужним, а ви просто під руку попали під оцей махач там, типа, блін. Так що я у вас вибачаюся, шановний український народе, я глибоко і щиро вибачаюся перед тобою, що із-за заздрості до Залужного у нас це особисте. У нас це особисте, там, типа, нічого не подумайте, а про особисте після війни. Але перед вами хочу вибачитись, що зняв 5 бригад з-під Орєхова і перекинув на Бахмут, і у нас не вийшов наступ. От, а Володимир Олександрович, він же ж думає в режимі Україна – це я, як ото Людовік XIV, Франція – це я, да? І він же ж думає, і значить, якщо якісь тьорки в державі України, це особисто з ним тьорки. Та ні. А я хочу сказати, що Володимир Олександрович Зеленський приміняє методи неприємливі в правовому, в цивілізованій державі. І це стосується не тільки Залужного, а, наприклад, вибір камер для Магомеда Расулова, де його по безпреділу, те ж саме СБУ, кинуло на кілька місяців в тюрму. А ми пам'ятаємо Червінського, а ми пам'ятаємо генерала Марченка, а ми пам'ятаємо цього, господі, Ріфмайстера, да? Ми пам'ятаємо по безпреділу. Це не особисте. І якщо ви думаєте, що особисто ви хочете помститись за щось Червінському, це не особисте. Це погані управлінські методи. Ми воюємо з Росією, щоб у нас таких методів не було. І це не особисте. Я тобі більше додам. Про не особисте. Деякий час тому я зустрічався з СБУшником, який каже: Борислав, я бачу, що влада ця схлопується, от хочу вам дати інформацію, ну, щоб ви розуміли, що відбувалося.
І я подивився всю картину цього неособистого, як за мною слідкували. Хто приносив, хто підписував, хто як заступник ДВКР приносив, як Самбурський підписував, як наказ, скажімо так, директива була від Олега Юрійовича Татарова, йому окреме вітанечко. І от я подивився, ну і хто йому дав команду. Тож, знаєш, як вони називають мене? Мене дуже буйний. Вони називають буйний. Буйного треба було уняти. От традиційна була команда така. Я зателефонував, кажу, а що там з історією з цим командним пунктом? Він каже, ну так це ж пряма вказівка була. Пряма вказівка з офісу. Пряма, просто. І тоді, ще просто мало хто пам'ятає, тоді зняли з посади Баканова, був тимчасово виконуючий обов'язки Малюк, і тому була команда пряма там, і коли Залужний не дав провести обшук, сказав, що здуріли тут. Перша державна таємниця. По-друге, тут іноземці. Що ви робите? Потім був викликаний військовий спецназ, і для того, щоб нічого далі не сталося, бо військовий спецназ, з'ясувалось, дуже швидко може пересуватися по Києву. Може, коли треба. І приїхав особисто Малюк, приїхав Самбурський. Самбурського попросили почекати назовні. Малюк переговорив з Залужним і Шапталою. До речі, Шаптала теж був там. Ну, там був Генштаб, там дійсно це було. Тоді знали, що росіяни... Ну, планували якусь операцію, правильно? Це Росія за нашим Генштабом. Росіяни шукали. Тому було зроблено декілька локацій, між якими переміщалися. І той йому каже, Вась, ну ти знаєш, що тут ніякого стриптиз-клубу немає. Його немає тут, ще до війни закритий був. Знаю. Але це ж от через голову, ти ж бачиш, все зроблено. То, говорить, мене це не хвилює, не турбує. Якщо ще раз таке буде, ну що ж, військову таємницю будемо захищати як вміємо. І тоді перелякалися в офісі. Просто мені розказали, як в офісі чекали, що Залужний може дати команду йти на офіс. Вони настільки поплавлені, вони настільки тупорилі, вони настільки живуть в парадигмі своїх серіалів, що вони чекали цього. Залужний, який служить державі, який керував відсіччю росіянам, вони очікували, що він буде мститися їм. Ти розумієш, знову і знову я згадую той плакат, який я бачив на базі ССО в Краматорську, куди приїжджав. В час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань. Ти завжди впадеш до рівня своєї підготовки. От вони впали до рівня своєї підготовки, а готували їх де? В клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві і на каналі 1+1 у Коломойську. І вони не можуть зрозуміти формат мислення Залужного, який все життя служив країні. Більше 30 років віддав армії. От це проблема. Бо коли шоумени зіткнулися з державником, вони не зрозуміли, що для того в пріоритеті геть інше. До речі, це окрема історія. Вони ж випустили всю свою гавкаючу свору. Першою вискочила Мар'яна. Посол стартував виборчу. Путін, помоги! Ну, от це була перша. Але далі стало смішно. Бо ти згадав там одного з радників нашого нового міністра оборони, він написав, отут я зачитаю, це Сергій Флеш. От, ну, нормально, ти був відомий експерт, тебе всі знали, хто ти, що ти коментуєш. Ну, спокійно коментуй собі далі. Але він вирішив розказати, що думають військові про рейтинг Залужного. Який ти нахрен військовий? Хто ти такий? Ти про свій рейтинг розкажи серед військових, про свій досвід військовий. І тут Флеш пише, як то чого тут у коментах хтось вирішив, що у Залужного високі або навпаки маленькі рейтинги УССУ. Я, наприклад, не готов однозначно про щось сказати. Багато хто отримав нагород та це пам'ятає. Комусь добре служилося, багато кому главком допоміг, але багато хто штурмував мінні поля даром, багато хто не пойняв залишення главком армії та країни. Та й час швидко летить, і багато чого змінює. І тут в коментарі прийшов сам Залужний. От тут було цікаво. Сергій Флеш, пане Сергію,
У цьому часі, що швидко летить, незмінним лише те, що з кожним новим міністром оборони, який приходив, обов'язково з'являвся або радник, або заступник, який з цим рейтингом брався боротися. А так, да, без сумніву. Удачі і вам. Флеш відкатив назад. Валерій Федорович, я за весь час війни ніколи нічого негативного про вас не говорив. І від друзів нічого поганого не чув. Почекайте, тільки що писав, що не знає, що там по рейтингу. Більше того, ви створили дуже багато важливих і потрібних підрозділів, і багатьом допомогли. Частина ваших починань досі працюють, і у мене нема жодних завдань боротися з вашим рейтингом. Деревним ви так. Тут почала грати пісня «Що ж ти, фраєр, здав назад?» і пролунала відома фраза Леся Піддерев'янського «Злякався грьобаний секунд». Тому дуже раджу деяким людям тримати язика за зубами і не намагатися грати в гру слон і моська. Бо моська, звісно, гавкає, але слон на це от якби іде далі і не реагує. Але далі Сергій Флеш вирішив сказати взагалі: я не читав інтерв'ю Залужного і не планую, мене не цікавить ця тема, мені вистачає технологічних викликів від нашого противника, над яким я зараз працюю. Оце мені нагадало зразу ще одне класичне. Я Пастернака не читав, але засуджую. Влада, на жаль, не змінюється. І це величезна проблема. Але проблема ще й в тому, що поки влада розповідає про те, що треба об'єднатися, вона навпаки коле суспільства. Своїми говорячими головами, різними захованими на цвинтарі чорними політтехнологами, луганськими прокурорами, яких ховають в енергоатомі, і далі. Вбивцями українців, Золкінами, далі. І от я можу сказати, що це важливо, бо у нас війна не закінчилася, а політичний процес, який влада, ти правий, розпочала,